Рятує чи калічить. З минулого року в Україні триває спалах кору, а з 2015-го – спалах кашлюку та поліомієліту. Аби попередити небезпечні хвороби, медики закликають людей робити щеплення. Діана Бубряк розпитувала буковинців, що ж вони знають про смертельні захворювання та чи довіряють вакцинації. Анна Малайко виховує двох синів. Молодший, трирічний Арсеній, у вересні йде в садочок і має отримати календарні щеплення. Дітки в мене привиті. Реакцій на прививки в нас не було, але завжди я з дітками знаю, що вони повинні бути абсолютно здоровими. Соплі, кашель, чхання, будь-які симптоми мене вже насторожують. Це обов'язково, просто так їх не вигадали. І навіть якщо не буде безкоштовної вакцини, жінка готова її купити. Ми готові купувати, тому що розуміємо, наскільки це необхідно, наскільки це захищає наших діток. Проте в Департаменті охорони здоров'я запевняють, всі потрібні вакцини безкоштовні та є в наявності. Є близько 18 тисяч доз вакцини, з них 7,5 тисяч на складі і 10 тисяч на дільницях, в амбулаторіях, в центрах ПМСД. Вакцини якісні, вакцини ефективні, вони дають хороший імунітет. На Буковину їх, за словами експертів, постачає підприємство «Укрвакцина». Проводиться спеціальним трейлером великим, холодильником. На Руській 207, обласна дитяча лікарня, є зараз сучасний новий склад, який обладнаний холодовою кімнатою, яку нам подарував ЮНІСЕФ. Навіщо щеплення, якщо є імунітет? Так думає пані Оксана. У жінки 9 дітей та привитий лише старший син. 12 років ми вже не робимо щеплення. Здоровий спосіб життя, здорове там харчування – це теж все плюс, щоб був імунітет здоровий. Проте лікарі позицію пані Оксани не підтримують. Кажуть, вакцинація щить від смертельних захворювань, тому треба дотримуватися календаря щеплень. Якщо кір, паротит, краснухи йде про захист від кору, то це двічі на рік. Ми в рік робимо, потім в 6. Дифтерійної, звичайно, більше. Ми до двохрічного віку дитина має отримати 4 рази, потім в 6 років ревакцинація, потім в 16 і кожних 10 років вже ми, дорослі, мали би отримувати цю вакцинацію. І пам'ятати про випадки, коли щеплення робити не варто. Це онкологія, великі дози імуносупресії, тобто гормонів, це імунодефіцитні стани, це судоми і, звичайно, гостре захворювання. Вакцини проти 10 інфекцій безкоштовні, але є й платні, які продають в аптеках. Це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит, туберкульоз, кір, паротит, краснуха. Є вакцина Інфанрікс, це дифтерія, правець, кашлюк, вона є на базі нашої поліклініки. Проте не всі чернівчани роблять щеплення. Не робили нічого. Я легко переношу, в принципі, слава Богу, всі захворювання, тому поки що необхідності я в цьому не бачу. Я не роблю, я лише дитині роблю. Не варто ризикувати здоров'ям, чекати, чи захворіє, чи ні. Особисто в дитинстві робила, зараз не роблю. Тому що в пологому будинку ми так само робили щеплення від гепатиту Б і від БЦЖ. Собі, чесно признаюся, ні. Тож, якщо ви хочете отримати безкоштовну вакцину, зверніться до свого сімейного лікаря, терапевта або ж педіатра. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.